у мене є пару хвилин зробити розпаковочку з шиї. Мені прийшла посилочка. А чому у мене стільки пару хвилин? Бо я йду до вчительки. Так. Прийшли листочки троянди. Напевно, одні замовила. О, прийшли такі зелені штуки. Як вам, бачите, такі кульки. Прикрашати зал будемо. Ліна, чому я замовила тільки одні ці троянди? Можливо, вистачить, можливо, ні. Хто виглядає? О, Боже. Замовила крабики? Були по акції. Боже, який кольор убогий. Вони там були взагалі, тут вони такі молочноватого кольору. Такі жовтуватого. А там були білі перлинки. І другий такий. Клац. Я не за тебе. Так. Пелюстки, можливо, хіба що яких розкушити? Дуже мало, я думала, буде їх більше. Потім я замовила таку прикрасу на голову. Такі їх три. Шпильки такі. Щось таке можна... Коли мені щось там на голові зроблять, таку зачіску, яку я хочу, можливо, один із, тут можна, як хочеш, собі там зробити. Прикольно, можливо, знадобиться, можливо, ні. Одне плюсик. Чому? Ці шарики, напевно, теж нормальні, тільки їх треба ще зв'язати. Кульки, якими прикрашати зал. Найголовніше, що я тут назамовляла. А, я забула. Дивіться, що ще прийшло. Що ще прийшло? Це коли ти не хочеш білизну надягати, ти так на сосочки клеїш і такою штукою приліплюєш ці тюні до спини. Не знаю, буду пробувати. Подивимося, що буде. Що я тут замовила? Через що взагалі цей заказик був? Бо я замовила собі каблучки на весілля, але там дуже висока шпилька. І ось, баді, тікай, що ти робиш? Тікай. І ось я замовила собі другі на маленькому каблучку. Та-дам! Закус... Я не знаю, під якийсь бренд. Я не пам'ятаю вже. Клас, можу поміряти. Можна навіть було 35,5 замовляти. Гарний. В цих хоч зможу ходити. Оті, що я замовила, там взагалі дуже великий каблук. Можуть бути. Але можна було реально менше замовляти. Дивіться. Подобаються, вони гарні, але таке враження, як це 37, а не 36. Вони хльопають мені. Угу. А знаєш прикол в чому? Mm. Вони 36, але походу 37 на ногу. Не бачу.
такою погодою заказ йде назад. Бо, блін, навіщо, навіщо мені 37-го розміру туфлі? Ну, але гарні. Але дивіться. Нога просто ходить ходором. Походу, їдуть назад туфельки. О, як засліплює сонечко. А тільки що був дощ годинку назад. О, що там, баранчики вже? Батьки приїхали? Думаю, да. Думаю, вже борщик їдять, який Крістіна наварила. Сьогодні, до речі, 20 липня. Я йду до вчительки. Чому йду? Будемо пробувати знімати дуже цікаве відео. Надіюсь, що воно буде цікаве. Тільки що робила розпаковку. І що я хочу сказати, що я дуже розраховувала на ті босоніжки, які мені прийшли, щоб були у мене замінні на маленькому каблуку, але щось пішло не так, і я замовила свій 36 розмір, а в ітогі мені прийшов 36, але він на 37. Хоча я читала в коментарях, що говорили, що можна замовляти розмір за розміром. Пам'ятаю ще код учительки? Мені плюс. Пішла до учительки. Вона на балконі відпочила. Нічого собі тут таке настроїла, зроби кожу. Рихтувала. Капець, так гарно. Український стіл. Ой, це дуже гарно. Рушник такий, бомба. Поки пані там розмовляє по телефону. Ну гарно. Бомбяво. Дивіться, коли я збиралася до учительки, я сказала, що я хочу бутербродів з риби. Це купила в магазині «Звізда». Але ти така загорівша, ще коли волосся росло, це тебе. Ага. Бо воно контраст. Контраст шкіри. Время влогів. Що, зняли тільки що приємний підкаст? Класно? Поговорили? Нормально. Трошки напилися? Ну як, чисто Випили. Випили, чисто для настроєння. Да. Нічого такого. Не для настроєння, для храбрості. А, для храбрості, можна і так це назвати. Що, блін, ну класно було. Все рівно, ну прикольно, я думаю, що там щось нормально. Півтори години зняли, мені буде приємно монтувати. Знову. Але цікавих історій понарозповідали. Я думаю, вам цікаво було дивитися, хто подивився до кінця. Ось, що, далі сидим, тут такий стіл, я вам вже запоказувала. Цей рушник, який тобі свекруха подарила, він мене просто розчулив. Просто так мені Україною запало. Просто. Сиділи, набрали Крістіну. Крістіна десь з малими. Сьогодні до Крістіни родина приїхала. Десь з малими їздили там в екшен, купляли насос. Дивіться, яке гарне небо. Красота. Мене видно? Видно. Тебе не видно? Ні. Ой, яка красота. Реально гарне небо. Я кажу Крістіні, Крістін, приїжджайте в гості до вчительки на чайок. Капець, не можу, реально, таке гарне небо. Красото, сидим. Кажу Маріні, де світильник включається? Вона каже, отут, а я кажу, зараз включу. А в той включила гірлянди, бо світильник не робить. Так що у нас Новий рік. У нас Новий год. Мес Крісмес, а гіл меха, на-ре-на-ре-на-на-на-на-ре. Та взагалі у нас таке літо, що реально зараз Новий год буде святкувати. Мері Крісмас. Щас Крістінка ще приїде із малими. Ігор, напевно, до мого Колі піде. А Коля вже дрімає. Ну, добре, хай дрімає.
Тільки не чуча. А це дядя Оксана. Привіт, Оксана. Нічого, що я вас на влог знімаю? Ну і слава Богу. Приємно, Оксана. Скільки... Ой! Ой, це моля крафети з кишень вили. Приємно. Скільки років знайомі. Заходьте. Прошу, пані. Гості прийшли. Найди свою любов. Пацани будуть фіфу грати. Тьом, це фіфа? Так. Але, Кристина, ти то, звісно, подругу вважаєш. Купила ось ці. Спасибо за гостеприємство. Спасибо за совмісний приємний підкост. Спасибо, подруги. Спасибо вам. І з її сестрами-братами. Дякую велике. Тьома тут, о, маленький блогер, хоче создавати свій канал. Думаю, це треба підтримати. Мама повинна підтримувати всі хобі, ще дитя буде на вас заробляти. Привіт. Сьогодні 21 липня. Я записую це відео другий раз, бо перший раз не записала. Я думала, що натисла, але ні. У мене вихідний. Коля на роботі, вихідний, бо я маю купу справ. Але перед справами я вирішила прибрати в хаті і подорослішати. Розморозити холодильник. Холодильник наш, бо коли переїжджала я сюди на квартиру майже 3 роки назад, тут холодильника не було, і я хотіла взяти собі беушний. Зайшла в оголошення, і люди віддавали безплатно в сусідньому місті за 30 кілометрів від цього. Ось. Собственно, холодильник старенький, але тягне наш, обклеєний, бо був трішки потрьопаний. Сьогодні мама моя із племінником виїхали на Польщу, але їдуть до брата зразу, а потім всі разом їдуть до нас. От, це буде плюс-мінус через тиждень. Так що підготовка, готуємося, коли мама приїжджав, холодильник розморожується. Якби мама не приїжджала, ще би так і стояв. Що, прибираємо тут, летимо по справах. Їду по справах, потім їду на примірку сукні. Сьогодні остання примірка і 31-го буде ще одна примірка, але вже воно буде все. Примірка і забирати. Коли ти дорослий і коли ти живеш окремо, вихідні вже не ті. Треба і поприбирати, і щось помити, і кудись поїхати. А де ті чолові дні? Де? Де ті чолові дні, коли ми просто лежали, нічого не думали, відпочивали? Зараз таких днів набагато менше. 24. Клубничка по 18. О, малина теж вже дорожча. По 12. І купа ос. Я вам скажу так, коли я була на примірці, то, що я хотіла, навіть подобного, нічого не було. І коли я показала фотографію і захотіла, щоб мені то пошили, я не знала, чи мені то підійде, чи ні. На свій ризик і страх я погодилася на те, щоб вона мені пошила подобне щось. І постійно приходила, да, мені подобалось все, це так, ну, класно, але до кінця я не знала в кінцевому результаті, чи буде бомба, чи буде, ну, так собі, хорошо, ну, можна би було щось би друге. Ну, сьогодні, коли я побачила практично кінцевий результат, ну, бомба, і я доволена, ну, просто на 1000 та більше, на 1000000%. І я зрозуміла, що це був дуже правильний вибір. Іноді треба в житті зробити крок в нікуди, щоб бути дуже-дуже-дуже задоволеною. Що? Була в екшені, купила для Кристіниної малої. Вчора пообіцяла, що куплю, бо вона хотіла додому, я їй говорю, посиди ще 10 хвилин. Ну, в общем, договорилися на те, що я їй лего. Машинку, якийсь трансформер.
купила ось це, хочу поставити на полички, по 5 злотих за штучку. Їду в Брікомарше, треба купити мені сидіння почистити. Така штука, зараз дуже добра штука, в кого сидіння в машині таким матеріалом, як у мене. Покажу класну пінку, яка дуже топово відчищає сидіння. І хочу купити від каміння таку бризкалку для душової кабінки. Крістіна купила таку пінку. Дуже класно, хто у Польщі, беріть, Крістіна казала, вона дуже топова. Але є тут такий якийсь от каміння супер моцний. І я, блін, хочу взяти його на свій ризик і строх. Це стоїть те, що Крістіна брала. 32, а це 35. Беру це. І штука, яку ми постійно беремо. Ось. Дуже класно. Подобається. Боже, ще одна галочка, де я навела порядок. Там теж все клас, посортовано. Тут теж плюс-мінус посортовано, але все чисто. Мені ще одна галочка, я молодець. На це можна дивитися вічно. Як тут все гарно, прибрано і чистенько. Красота. Камеру виключ, я сплю собі.